34 фізичних та 8 юридичних суб'єктів господарювання в Закарпатті наразі зареєстрували 58 програмних реєстраторів розрахункових операцій. Так, смарт-каси вже тестують в одному із медичних центрів Ужгорода. Дізналися із інтернету, нам і порекомендували нам люди, які вже придбали цю смарт-касу. Зручно в використанні, дуже простенька. Вона включає в себе і касовий апарат, розрахунок карточкою плюс РРО. Дуже зручно, тому що не треба ставити там термінал плюс касовий апарат. Воно включає в себе все в одному. В використанні він намного простіший, як ці старі касові апарати. Він легко. Працювати з ним легко. Програмні реєстратори розрахункових операцій запровадили з 1 серпня 2020 року, але класичні касові апарати не відмінили. Підприємці можуть самі обирати пристрій більш зручний для роботи. За допомогою тих гаджетів, які є у них на сьогоднішній день, встановити собі нове програмне забезпечення, яке може бути як альтернативою діючим касовим апаратам. Відсутність посередників між платником податків і, допустимо, податковою службою. Може бути встановлено на будь-який гаджет, який підтримує програми Windows або Android. Реєстрація цих нового програмного забезпечення проводиться онлайн, передбачає виключно електронний облік розрахункових документів. Це є безкоштовне програмне забезпечення. Тобто платнику не треба витрачати лишні кошти на послуги еквайра, послуги ЦСО. Аби зареєструвати ПРРО, платнику податків, який перебуває на обліку в контролюючому органі, треба мати електронний підпис за його відсутності отримати. Можна отримати у будь-якому закладі надання електронних довірчих послуг. Так само хочу зауважити, що ці функції виконують підрозділи інформаційно-довідкового департаменту ДПС України. І ці послуги у нас є безкоштовні. Далі треба зареєструвати господарську одиницю, де буде застосований новий касовий апарат. Для цього платнику треба подати форму 20 УПП відповідно до статті 63 Податкового кодексу України. Наступний крок – це вже безпосередньо подача самої заяви 1ПРРО. Заява так само подається, використовуючи електронний кабінет платника. Це є самий зручний і простий спосіб. Програмне забезпечення знаходиться на офіційному порталі ДПС України у банері «Програмні РРО». Встановивши його на будь-який зручний пристрій, комп'ютер, смартфон, планшет, треба ще зареєструвати касу та касирію, вести товари шляхом сканування, внесення імпорту даних, створити чеки, відкривати зміну та починати працювати. Звіти, вони відразу будуть попадати на сайт ДПС України, що є зручно, без посередників. Можна ще звернути увагу на таке, що якщо випадково немає мережі інтернет, то апарат касовий, відповідно, може працювати 36 годин офлайн. Аби допомогти підприємцям у встановленні та використанні ПРРО, на веб-порталі ДПС розміщена вся необхідна інформація та інструкції. Крім того, продовжено роботу кол-центру до 20-ї години і організовано роботу центрів обслуговування платників та кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг у територіальних органах ДПС.